Познайомитись з Івано-Франківськом вимушено переміщених осіб та жителів міста запрошують на екскурсії. Пізнавальні прогулянки проводять щодня. Група людей зустрічається неподалік ратуші, знайомиться та молиться. Мені посучасні невіки віщі. Ініціатор проєкту – місцевий художник, дизайнер та музикант Ярема Стецик. Розповідає, ці екскурсії не лише дозволяють дізнатись більше про Івано-Франківськ, а й допомагають розвіятись. Ті люди, які мають настрій ходити, взагалі виходити з хатів на прогулянки, типу, ну, яким там комфортно, яким ще щось, ну, які мають активність, якусь хочеться щось. І це насправді люди, ну, приїхали люди все одно, ясно, що хтось евакуювався, не знав, куди їде, а хтось їхав вже, типу, щось собі там розумів. Дуже багато людей перший раз приїхало. Ну, ми не маємо ще таких надій на якісь плоди, але точно є якісь вже натяки на довіру, на якісь розмови, на те, щоб, ну, і нам має бути цікаво, і їм. Щодня екскурсії проводить інша людина. Нині гідом виступив автор проєкту «Врятуємо скарби разом» Валерій Твердохліб. Про результати проєкту й розповідав реставратор гостям міста. Це проєкт, який ми започаткували в Франківську ще в 2009 році. Власне, його завданням було створити певне поле людей, волонтерів, меценатів для збереження національної культури, тобто культури Галичини, особливо сакральної колекції. Це для нас було дуже важливо. Екскурсії відвідують десятки людей. Є й ті, хто приходить кожного дня. Киянка Анастасія виїхала зі столиці у перший день повномасштабного вторгнення. Розповідає, у Івано-Франківську затишно та спокійно, тож вирішила дізнатись історію міста. Цікаво дізнатися більше про місце, і дуже цікавий формат самих екскурсій, тому що є шанс познайомитися з місцевими, дізнатися щось таке цікаве і з іншої сторони побачити місто. Люди діляться чимось своїм, чимось особистим, і це дійсно цікаво та цінно зараз. Я думаю, це шанс якийсь відволіктися від новин на час екскурсії і трохи, можливо, навіть забути про те, що відбувається зараз, і це полегшує перебування у місті. Нагадаємо ще раз, екскурсії відбуваються кожного дня о 12-й годині. У випадку повітряної тривоги час буде зміщено. Екскурсія почнеться за годину після відбою. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».